Мої вітання усім телеглядачам. З вами знову Настя Карпчук та програма «Зіркові посиденьки». Сьогодні нас з вами чекає чудова тема і надзвичайно цікавий гість. Кожен з нас чув слова, що наше серце назавжди там, де ми народилися. Тут годі сперечатися, але ми познайомимо вас з людиною, яка народилася у далекій Америці. Але одного разу, відвідавши Україну, її життя кардинально змінилося. Сім'я популярної сьогодні співачки просто закохалася в нашу країну. Вона впевнено називає себе українкою, американською українкою. Про це далі у програмі. Брія народилася у цукровій країні. Чому? Тому що так перекладається назва містечка Sugarland у Техасі, де її батько Марк працював комп'ютерщиком. Він, до речі, професійний саксофоніст і навіть грав у рок-гурті. Наприкінці 92-го, відчувши особливе покликання, родина вирішує летіти в Україну. І спочатку Україна для них відкрилася в Луганську, де вони провели 4 місяці. А вже потім вони вирушили до Львова, де планували прожити 2 роки. Але історичні вулички не відпускають американську родину. Тут вони живуть і сьогодні. Сьогодні співачка бере участь у музичних виступах у зоні АТО на підтримку українських військових. А також присвятила їм свій перший український сингл «Ми – Україна». Про це і багато іншого дізнаємося з перших вуст. Ми раді вітати в нашій студії яскраву, сонячну та завжди усміхнену Брію Блесінг. Брія, привіт! Мені дуже приємно познайомитися і нарешті бачити тебе у студії, тому що в тебе дуже щільний графік. І мені цікаво, як пройшов твій новий рік? Ти працювала чи все ж таки була вдома? Привіт! І мені теж дуже приємно спілкуватися. Новий рік я святкувала вдома на дивані сама, хворою. Я захворіла на цей грип, як майже всі, половина львів'яни. І дуже сильно захворіли, і я лежала десь 4 чи 5 днів. І тому сім'я, ми просто планували дуже велику вечірку з церквою на Новий рік, то сім'я всі поїхала на вечірку, і я собі поставила фільм і забрала до себе нашу кицю і нашу собаку, і ми там просто лежали разом і дивилися фільми. Я знаю, що в 13 років ти виїхала в Україну. Про Львів ти особливо тепло відгукуєшся. Чому так? Я думаю, що це неможливо не полюбити Львів. Львів – це просто таке місто, що зразу всіх людей зачаровує. І я знаю особисто, що всі мої друзі, родичі, коли вони приїдуть до Львова, вони зразу хочуть лишитися. І завжди, як вони поїдуть, вони скажуть, я обов'язково повернусь. І з нами так само. Ми переїхали сюди в 93-му році. І, правда, Львів не був таким красивим ще туристичним містом, як і зараз. Але все одно старовинна архітектура була, і такі бруківки, і все так нас дуже, з перших моментів просто зачаровували, і ми дуже полюбили Львів, і це стало для нас зразу вдома. Чому так вийшло, що ви переїхали? А то, звичайно, я ще була дитина, і сестрички теж, то батьки вирішували, вони дуже сильні в мене віруючі люди, вони слідкують і живуть для Бога, і вони намагаються налаштовувати своє життя, так, як вони відчувають, що Бог хоче. І так сталося в 90-му, то вже в 2-му році було, що тато якось щось пошкодив спину, і він мав лежати десь місяць часу і не рухатися взагалі. І він так вирішив просто себе посвятити в тому, щоб не дивитися телевізор, не відволікатися ніяк, а просто проводити цей час в молитві і читати читання Божого Слова. То він почав це зробити, і, щоб не розказувати всю історію, бо це дуже довго. А з часом просто вони з мамою відчували, що Бог їх кличе до України. І це для нас самі було дуже дивно, бо в нас немає українських коренів, ми навіть
ну реально ми не чули про Україну. Ну в той час, коли ми сказали в Америці Україна, то всі кажуть, а це ніби Росія. Ну всі просто думали, що це Росія тоді. То ми вперше приїхали в Україну, вперше почули мову, вперше пробували вареники, вперше все-все-все. Ну, батьки ніколи не думали, що це буде назавжди. А так вже виходить, що ми всі, і батьки, і сестри, і я, ми всі лишилися. І, ну, не знаю, якось це вже для нас, це вже наше дома. А чи є в тебе улюблена українська пісня? В першу чергу це, звичайно, «Я піду в далекі гори», бо з цією піснею просто я познайомилася з Україною загалом, через проект. Тому це завжди буде для мене дуже улюблена пісня. Мабуть, після цього «Ой, верше, мій верше», бо це мене постійно дивує, коли я співаю цю пісню. Я думаю про те, що ця пісня старіша за всю країну Америка. І це для мене дуже дивно. Так думали, що це одна пісня старіша за цю країну, там, де я народилася, де я виросла. Це дуже вражає. Я дуже люблю, це одна з причин, чому я дуже люблю Україну, що вона така стара, глибока, багата культура. І це дуже класно. Ну і під час свята, Різдво, «Спи, Ісусе, спи» для мене просто не перевершено. Спи, Ісусе, спи, очка зажмурі, над тобою твоя мати буде тебе колисати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. До речі, про проект «Голос країни». Ти була в команді Святослава Вакарчука. Як тобі досвід від цього проекту? Які враження? Що залишилось після нього? Та багато залишилось, але я думаю, що це ключові слова, що ти сказала – досвід. Це дійсно дуже класний досвід. Дуже часто молодь до мене приходить і кажуть, я дуже хочу піти на «Голос країни», що ти порадиш? І я завжди пораджу просто піти заради досвіду, заради щось нове, нові знайомств, нові досвіди. Бо якщо піти на телебачення заради якесь, багато людей думають, що це буде кардинально змінити їхнє життя, і вони зразу стануть зіркою, і все буде класно. І, ну, на жаль, це дуже рідко так буває. Тому я дуже вдячна тому, що я була на цьому проєкті, бо, звісно, я отримала дуже багато досвіду. Це було для мене, мабуть, перший раз такий виступ на такому масштабному сцені та шоу. Бо, ну, правда, там публіка на місці дуже маленька, але ти розумієш, що там всюди камера і побачить мільйонів просто. І це дуже... Ти мусиш боротися з хвилюванням і нервами, і якось перемагати над цим і виступати. І це дуже класний досвід тому. І теж, в мене лишилося, то вже... Коли це було, мамочка, то вже майже 3 роки пройшли, і в мене ще досі лишаються дружби з цього, з людьми, які були в мене в команді, і навіть в інших команді. Тому дуже, дуже рада, що я маю такий досвід. А чому саме музика? Невже ти з дитинства мріяла стати співачкою? З дитинства мріяла стати співачкою, так. А любов до музики, вона якось сама прийшла, чи все-таки батьки наштовхували на це? Ні, вони ніколи нас з дівчатами, сестрами, вони ніколи нас не, як ти сказала, наштовхували. Ні на що. Вони навчили нас, як теж як вони слухати Бога, і вони дають нам свободу рухатися в житті так, як ми відчуваємо, що нам потрібно. Звичайно, вони дають пораду, і це для нас дуже цінно, ми їх дуже намагаємося слухати, бо розуміємо, що вони старші, мудріші, але все ж таки вони завжди нам дають вільний вибір в житті.
Але музика, я думаю, що все одно проходила через них, любов до музики, бо тато до того, як народилися, тато був рок-музикантом. Він грав на саксофоні, хоча я знаю, що зараз саксофон, люди думають, рок-група і саксофон, як це? Але це в 70-х років, ну це було так. Рок-музика – це і там саксофон, і всякі такі інструменти, флейти в рок-групі. То він грав на саксофоні. І тоді, навіть після того, як я народилася, вони ще з мамою співали в хорі, в церкві. Тато співав в різних колективах. І я пам'ятаю, що в нас вдома стояв такий магнітофон, та? Я вже забула навіть, як називається. Магнітофон. І пам'ятаю, що дійсно весь час, коли ми не спали, грала музика вдома. Весь час. То музика для мене це просто була нормальна частина життя. Я навіть не думала про музику як про щось особливе чи ненормальне. Це просто була частина життя. Так, так як їжа, так як школа, музика просто завжди мене оточувала. Зараз почався новий рік, 2017. Чи ти для себе поставила якісь цілі на цей рік? Чи, можливо, спланувала щось? Це дуже цікаве питання, бо я всі свої роки, я завжди англійською це називається New Year's Resolutions. Ну, це, мабуть, я не знаю, чи є певне слово, що люди там поставлять собі на цей рік цілі там. Я завжди це робила, думала, що це дуже важливо. Але що з останнім часом? Чи я стала лінивою? Чи не знаю. Я просто в цьому році я просто вирішила. Для мене важливіше якось просто сприймати кожний момент, як він до мене приходить, і намагатися жити кожного дня, як сказати, ну, вірно, в тому, що Господь переді мною ставить сьогодні. Я знаю, що ти виступала і на сході країни. Це вже шостий, якщо не помиляюсь, шостий подорож. Кожного разу мене все більше вражають воїнів, і мені все більше боляче за них. Вони дуже мене вражають, вони дуже гостинні і дуже щедрі. І це мене дуже вражає, я не знаю інше слово. Просто ми завжди поїдемо, щоб їм підбадьорити і подарувати їм щось. Але мені здається, що оцей життєвий принцип, що коли ти щось даруєш, ти більше отримаєш, це дійсно так кожного разу. Вони цього разу вони дуже за мене переживали, думали, що мені буде холодно. І вони подарували мені таку військову куртку, вона така дуже класна. І я кажу, чекайте, а чия це куртка? Бо зараз хтось із вас змерзне, якщо я заберу куртку. Вони казали, що ні, не переживай, з нами все добре, але ти обов'язково візьми цю куртку, бо інакше ти змерзнеш. І інший воїн підійшов, подарував мені светр, бо вони не мають нічого, але вони хочуть щось подарувати, якось віддячити, але ми хочемо їм віддячити. Та навіть був такий волонтер-медик, і ми відвідували ці медики, і після того, як ми трошки сиділи, спілкувалися, ми прощалися і пішли до авто. І він так побіг за мене і каже, я перепрошую, у мене немає нічого, але я хочу вам щось подарувати. І так почервонів і витягав з кишені таку штуку, я не знаю, як це називається українською, що коли шкіра обрізається, шиють. Така комплект, що якийсь, щоб вишити шкіру. І він каже, це все, що я маю, і мені дуже соромно, але я просто хочу вам щось подарувати. І це просто, я не маю слів. Вони такі щедрі і такі класні, що дійсно всі завжди мене питають, коли я їду,
Брія, чи тобі не важко їхати туди? І дійсно, навпаки, мені дуже важко їхати назад і їх залишати, бо з ними дуже класно, і вони дуже піднімають настрій і дуже піднімають надію за країну, бо я знаю, що часто є велике розчарування в тому, що відбувається в країні, але коли ти спілкуєшся з ними, відновлюється надія, що все дійсно буде добре. Брія, над чим ти зараз працюєш? Зараз недавно були різні концерти, зараз ще буде останній такий святковий концерт 29 січня в Калуші. А потім в лютому я думаю собі трошки відпочивати, бо я вже втомлююсь дуже сильно. Трошки відпочивати і подумати дійсно, які мають бути наступні кроки. В мене є різні плани. Я не хочу все розкривати, але є дуже класна одна група, з яким я дуже вже давно працюю, і в нас такий є спільний проект, і ми вже чи 2 роки думаємо над цим проектом, і я думаю, що вже нарешті цього року ми здійснюємо це і зробимо, одним словом, зробимо цей проект, ви потім побачите, що це буде. Теж в мене є пара пісень, на яких я би хотіла знімати кліпів, але потрібно знайти правильні сценарії, правильні режисери. Є великі плани. Чи все збивається, я поки що не знаю, але є над чим працювати, куди рухатися. Я тобі бажаю, щоб тобі все вдалося. Дякую. Ти була задоволена результатом. Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Мені теж, дякую. І сподіваюся, що не раз зустрінемося. Обов'язково. Дякую дуже. Далеко не кожен українець так любить Україну, як її просто обожнює Брія Блесінг. І це вона підтверджує не лише словами, але й діями. І саме цього ми можемо повчитися в української американки. Ну що ж, прийшла до закінчення наша ще одна програма, тому рівно через тиждень я чекаю вас на тому ж місці у той же час. З вами була Настя Карпчук та програма «Зіркові посиденьки». Бувайте! I'm in love.